працею зморені, а коханням зцілені. Наша куничка провела тиждень в Раді з депутатами, працювала під прикриттям, створила липовий акаунт шикарної брюнетки і звідти надсилала депутатам пікантні пропозиції. А тим часом наш оператор знімав реакцію нардепів. Є ті, хто без вагань одразу ж запропонували навіть роботу в парламенті дівчині, тільки б дружили. Цікаво, навіщо? Відповідь в сюжеті. Зазвичай вони працюють ось так. Бандерлоги розпочинають найзухвалішу віртуальну провокацію на українському телебаченні. Я проведу тест на вірність серед наших нардепів. Хто виявиться по-справжньому вірним дружині, а хто не проти пофліртувати, а можливо і не тільки, з молодою ефектною дівчиною. При онлайн-знайомстві фото 80% інформації про тебе. Тож на вигаданий профіль ми ставимо фотографію з вабливої брюнетки. А для того, щоб закріпити враження, скачуємо фото в купальнику. І в Раду 10 ранку. Зухвалий експеримент починаємо зі справжнього чоловіка. Це Юрій Береза. Він у формі та з бойовим досвідом. Як складеться у нього на фронті любовному? Чекати на відповідь доводиться недовго. Тим часом беремось за козака Гаврилюка. Він порівняно нещодавно одружився, а в честь своїх заручень, ніби голівудська зірка, зібрав прес-конференцію. Та чи встоїть наш молодий перед ефектною брюнеткою? Гаврилюк уже годину не відписує нам зовсім. Але це поки. До нашого козака ми ще повернемось. Далі під куничним прицілом радикал Мосийчук. Він схуд, помолодів та нещодавно одружився. І хоч нардеп ретельно ховає свій телефон від фотокамер, для бандерлогів, повірте, це взагалі не проблема. Ось він відкрив фотографію, уважно її роздивляється і одразу без вагань відповідає. Я йду в наступ, бо Ігор гаряченький. Ну не даремно, радикал вже втретє любується фото. Так, а тепер відправляємо фоточку. Хіба він тут і стоїть? А поки Мосийчук розглядає красиве тіло, продовжуємо чіпляти Березу. Береза пише, що він старий дідусь, прибідняється, сватає 12-ти рука. Хто точно молодий і у гарному костюмі, то це Гаврилюк. Тому я буду наполегливіша. Гаврилюк дякує, що я його фанатка. Зараз вишлемо цю фоточку, щоб добити купальнику. І поки чекаю відповідь від одного, напишу іншому. Євгеній Дейдей. Це він нещодавно отримав поранення в АТО. Ну як поранення? Але в мене серце м'яке, і я йому підніму. Бойовий дух. Добре, що в нардепа все добре. Вишлем і йому фотографію на пляжі. Дейдей починає міні-розслідування і ставить занадто багато питань. Та щойно Сергій розуміє, що цей профіль фейковий, то одразу згадує, що він одружений. Да, фотки очень крутые. Жаль, что тебя нет в соцсетях. Там указано везде, что я женат, но если бы было наоборот, встретились бы. Зате фото в купальнику не дає спокою Мосийчуку. І ще до кінця сесії нардеп вже пропонує нам роботу. Ви хочете працювати юристом? Ви пропонуєте мені роботу? Я ще нічого не вмію. Люди мають вчитися. Це ж треба. Молодим у нас кругом дорога. Схоже, наступний етап – зустріч. А от Береза радиться з колегою Тетеруком і все ж не піддається. І навіть наша тяжка артилерія не косить українського комбата. До кінця сесії відписався і наш козак. Отже, підіб'ємо підсумки. Майже знайшла роботу, як то кажуть, практично закадрила потенційного папіка. І це всього лиш за день. Попереписувалася б з ним тиждень і все б склалось як найкраще. Однак я не така. Ну а завдяки куничці робочий день багатьох депутатів пройшов недаремно.